Господь з вами І з Духом Твоїм! читання святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус узяв Петра, Йоанна і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що коли він молився, вигляд його обличчя став іншим. А його одяг став білим та блискучим. І ось ді два мужі розмовляли з ним були то Мойсей та Ілля, котрі, з'явившися у славі, говорили про вихід його, який мав довершитися в Єрусалимі. Петро й інші були зморені сном. А прокинувшись, Побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові. Наставнику, добре нам тут бути. Зробимо три намети: один тобі, один Моїсеєві та один Іллі. Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара і отінила їх. Вони ж злякалися, як війшли в Хмару. І почувся голос із Хмари, <кій> який промовляв Це син мій вибраний, його слухайте. Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. І вони мовчали. І нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили слово Господнє! Слава, Слава Тобі Христе. Христе! Дорогі брати і сестри! Сьогодні певно, що як ніколи, нам можна зрозуміти, наскільки важливо мати закорінення. В Божому Слові, в Богові, в молитві. Зле відштовхуватися від негативного досвіду, але ну, який маємо над таким і роздумуємо. Дуже багато людей, тисячі або й навіть мільйони українців сьогодні переживають щось таке, що вони мають тільки те, що є на них. От чому були люди одягнені, те і мають зараз десь там хтось поїхав. Хтось далеко, хтось ближче, але в людей немає нічого. Мали багато всього і десь там і готували, і тривожні валізки, і все на світі. І готувалися, і думали, і передбачали. Але момент застав несподівано. Попри сподіваність, і люди мали лише те, що мали. І сьогодні відчувають нестачу якихось цілком базових речей. Не кажу про якісь там е, так звані ці лакшері речі, але ну, базових речей дуже часто немає, дуже базових. Зараз немає на увазі тих людей, які десь там по підвалах сидять, не маючи навіть не те, що їсти, але навіть пити. Навіть важко собі уявити, що мають відчувати батьки, які бачать, як їхні діти не мають що попити. І сьогодні в цій ситуації, в якій ми знаходимося, ми розуміємо, що. Дуже важливо і в цій ситуації, і взагалі по життю мати певен ґрунт, фундамент міцний в своїй голові, в своєму серці. Ісус наводив іншу притчу, вона сьогодні не читалася, але це сьогодні підходить, що дім збудований на піску і на скелі. Є речі, які є збудовані на піску. Є люди, які можна собі уявити, які є своєрідним піском, є речі, про які ми собі думали в мирному відносно житті, бо війна вісім років йшла. Е думали, що це ґрунт, а насправді це пісок, це не варте нічого. А людина мусить від чогось відштовхнутися, людина мусить на чомусь опертися, мусить на чомусь стояти, мусить до чогось подумки повернутися і подумати, заради чого, що я роблю, хто я є, ким я є. І виявляється, що ці найбільші Сильніші речі це ті, які є у нас всередині. Їх... Це нематеріальні речі все-таки. І сьогодні ми чуємо про такі речі в цих трьох читаннях в Євангелії, у двох читаннях. Ісус преображається, стає іншим. Сьогодні вся Україна переживає момент, погодьтеся преображення. Це преображення дуже сильно переплітається з Ециманським садом з Оливною горою, де є і преображення, і оливна гора. І це є в парі. І справді, ці дві гори вони є такими важливими моментами в житті Ісуса і апостолів: гора преображення і Оливна гора. І одне і інше є важливим. Сьогодні до цього доєднується ще одна гора, ще одне місце там, де Авраам складав заповіт. І давайте зараз подивимося на цю ситуацію, яку переживав він. І подивимося на ці паралелі. Отож, Авраам складає союз із Богом. Для нас Авраам є надзвичайно важливим. Він важливий саме тому, що від нього почалася історія поклоніння єдиному Богові. Навколо нього всі люди вірили в багатьох богів. Він поклоняється єдиному Богові. І вони укладають союз. Цей союз є дуже важливим. Я зроблю щось, і ти зробиш щось. Воно трошки схоже на таку певну хай мені Авраам простить трішки така базарна ментальність. Але ця базарна ментальність, вона була і в апостолів, які прямим текстом лупили Ісусу і казали, Ось ми залишили все, а пішли за тобою. А що нам за це буде? І, дорогі брати і сестри, особливо дуже побожні брати і сестри. Погодьтеся, що ця базарна ментальність вона є присутня абсолютно в кожної живої людини. Кожен з нас думає, що мені буде за це? От я з Богом, що мені буде за це? І сьогодні. Дуже важливо зрозуміти, що ми переживаємо це преображення. Ми переусвідомлюємо, що мені за це, що я з Богом. Мені це щось дає чи не дає нічого. І погодьтеся, що коли людина залишає все, а бере тільки те, що може взяти в руки, то вона бере тільки те, що найнеобхідніше. І виявляється, що велике місце в цій тривожній валісті займає саме віра. Бо людина мусить в своїй голові, мусить в своєму серці, в своїй душі на щось. Ґрунтуватися, на щось опертися, від чогось відштовхнутися, без цього базису нікуди. І тепер так, в нього є торги з Богом. Я тобі, а ти мені. Я тобі буду поклонятися, а ти дасиш мені велике потомство. Як там зорі, як пісок на березі, морському, там і так далі. Вся ця історія. І тут чуємо про цю певну обітницю. І тут яким чином це стосується нас з вами безпосередньо, тому що кожен з нас є цією однією з піщинок. Кожен з нас є однією з піщинок потомства Авраама. Ми є його потомством. Це теж дуже сильно важливо. <кхід> і тепер, як відбувається це жертвоприношення? приношення? Він бере Авраам для укладення цього союзу, розділяє цих тварин, розрізає їх, кладучи одне від одного. Розділене. Що це означало? В стародавньому світі, коли заключалися якісь союзи, ну, наприклад, ці союзи, як правило, були військовими. Е, коли чуємо військовими одразу думаємо про якісь там державні утворення, не знаю, війська багатотисячні і так далі. Ні, дуже часто ми читаємо про часи Авраама. Це люди ще е, починають там кувати залізо, це ще дуже дуже сильно. Цивілізація в, такому, в таких початкових своїх стадіях. Але одне плем'я, наприклад, ми тут читаємо саме про е, родичів Авраама, що він є, є його там родич дуже близький, значить, вони там з е, Віслюками, вівцями, верблюдами і так далі, його родич так само. І оце, наприклад, є кілька племен таких невеличких. І ці люди. Разом десь там собі випасають худобу, і між ними є союз. Що означав цей союз? Як нападають на мене, я захищаю тебе. Як нападають на тебе, я захищаю. Ти захищаєш мене, так? Ну, щоб вийшло непогано, бо ледь не обмовився, щоб ну, вийшло погано. Е, і дивіться, що з тих часів і по наші часи з союзами між державними. Нічого не змінилося. Змінилися зброя, змінилися часи, змінилися там багато яких цивілізаційних речей, але в принципі все залишилося таке саме. Союз залишився такий самий. Але між стародавніми людьми була така домовленість, що якщо я порушу свою обітницю, то нехай зі мною буде те, що з цією худобою, розділеною навпіл. Тобто я гідний смерті, якщо я порушу свою обітницю. Тобто, як, можу забоятися, можу бути малодухим, можу ну побоятися, не знаю, інше в мене на язиці нічого не крутиться. Чому можу не піти? ну Там може бути 150 причин різних, але суть лишається та сама. Можу просто забоятися. Ніхто не хоче вступати в бійку, ніхто не хоче, щоб його там чи прирізали, чи навіть зуба вибили. Але допомога одне одному вона виглядає саме таким чином, і не іншим. Так от. Ці тварини лежать одна біля одної, розділені. І тут, дорогі брати і сестри, я би хотів, щоб ви пригадували собі на Божій службі те, що відбувається саме на службі. Можливо, ви можете цього не бачити, коли є на звичайній такій, я би сказав, нормальній Божій службі, коли ви десь там знаходитеся в храмі, а ви зараз знаходиться десь там ген-ген, можливо, десь там десятки метрів від вас. Натомість наша. Телевізійна трансляція дає можливість побачити, що тут в нас знаходиться на вівтарі, що я тут беру руками, куди-куди що перекладаю і так далі. І якщо ви придивитеся, то ви побачите, що гостія, цей білий хліб, він розламується по половині, одна половина відділяється від другої половини, і між ними є порожнє місце. І це відсилання саме до цього фрагменту з Авраамом. Складається жертвоприношення і відділяється одна половина жертви від іншої половини жертви. І який в цьому сенс? Коли ця жертва відділяється одна половина від іншої, це означає, що ця жертва померла. Тому що, ну, наприклад, якщо у когось є якесь там поранення невеличке, то кров можна зупинити, щось там перев'язати, якось там врятувати. Натомість, коли вже одна половина відділяється від іншої, то зрозуміло, що це вже смерть. І про цю смерть цих е, тварин в жертвоприношенні з Авраамом, е, який складає цю жертву саме для Бога, ми читаємо. Але ця жертва так само відбувається на вівторі: Ісус помирає за нас, і знаком уособленням цієї жертви є саме розділення гостії на половину. Так, що, коли будете переживати Божу службу, як багато людей кажуть, що я там не знаю про що думати на Божій службі. Тут є про що думати. Дав би тільки Господь Бог сили, витримки, зосередження, справді, щоб ми усвідомили хоча б якісь піксель від того всього, що відбувається на Божій службі, тут відбувається саме те розділення жертви, тотальна смерть Ісуса за що? За союз Бога із людьми, новий вже союз, але то буде потім. Зараз я просто хочу, щоб ми зрозуміли, що відбувалося в старому заповіті, тому що всі ці речі з старого заповіту в новому заповіті, в літургії, все це видно, все це відбувається тут. Але йдемо далі. Тут ці частини розділені. І ми читаємо дуже важливі слова, будь ласка, їх собі запам'ятайте. Е, я багато разів пересвідчуюся, що багато людей, якби читали святе письмо, знають святе письмо, але цей момент десь пропускають і не беруть його до уваги. І далі читаємо: Злетілись хижі птахи на ті трупи, але Авраам прогнав їх. Це не було прийняття Божої жертви. Далі, коли ж заходило сонце, глибокий сон опав на Авраама. І тут. Маємо паралельне місце. Глибокий сон напав на Авраама, і глибокий сон напав на апостолів. Глибокий сон напав на апостолів на горі Тавор, коли вони засинали. І глибокий сон напав на апостолів коли? На Оливній горі. Та сама історія: відбуваються якісь важливі речі, але вони втомлені. Їм хочеться робити щось інше. Їм хочеться поспати. Ісус приходить до апостолів. На Оливній горі і каже їм, чому ви спите не могли чувати однієї години зі мною? Виявилося, що тоді потрібно було змобілізуватися, тоді потрібно було саме побути з ним, його підтримати, але вони не могли. І він залишився сам. Він був з ними, але він був сам. Люди можуть бути разом, але можуть відчувати жорстоку самотність. Отож, він переживає глибокий сон, Авраам. Знову повертаємося до нього. І ось тут ці страшні слова. Жах і велика темрява налягла на нього. Чим є ось цей жах і велика темрява? Багато містиків описують в своїх біографіях про те, що є щось таке, як ніч віри. Коли людина не відчуває Бога, коли людина не відчуває нічого, коли людина не мов би знає, знає, що так мало би бути, але не відчуває цього. Розуміє. Усвідомлює, не, ну десь там собі пригадує, але немає відчуття Бога ніякого. Страшне пережиття. Напевно, страшне пережиття, і багато містиків, багато великих святих переживали цю ніч віри. Я не знаю, чи в цьому моменті треба тішитися е, з того, що простих смертних це не зачіпає. Чи то просто до цього ще треба дорости, щоб щось таке пережити, не знаю. Я би радше тішився, тому що напевно це величезне випробування. Але сьогодні для нас з вами це слово ще звучить по тому, що сьогодні ми з вами переживаємо цю ніч віри всі, вся Україна переживає цей жах і темряву. Все те, що зараз ми переживаємо, це жах і темрява від того всього, що відбувається, навіть страшно перераховувати. Навіть страшно це все знову пригадувати про, про ці всі страхіття, які є від московського окупанта. Це жах і велика темрява. Але ми, як віруючі люди, знаємо, що після жаху і великої темряви наступає щось. Читаємо далі. Тим часом зайшло сонце і стало дуже темно. Але далі. Аж ось димуче вогнище і світоч полум'яний пройшли між розтятими частинами? Того дня уклав Господь союз із Авраамом, кажучи Твоєму потомству я даю цю землю від ріки Єгипетської до великої ріки, ріки Єфрату. Слово Боже. Була темрява, після темряви настало світло, і ось після того Господь з ним уклав союз. Від чого залежить, що люди є з Богом? Від того, що ми просто думаємо, що ми маємо бути з ним? Ні. Союз із Богом заключається тоді, коли ми Його слухаємо. Союз із Богом заключається тоді, коли ми виконуємо Його волю. Не він має виконати нашу, а ми виконуємо Його волю. На цьому полягає ось цей союз. І сьогодні ми з вами переживаємо як Велику ніч, так і переживаємо світанок заключення нового Союзу. Всього українського народу з Богом ми маємо вистояти не тільки тому, що ми праві. Ми маємо вистояти не тільки тому, що це наша земля і що нам чужого не треба, і не тільки тому, що на нас напали, і ми стовідсотково праві. Ми ще маємо вистояти тому, що ми від цього моменту, від цього року, від цих страшних днів повинні стати іншими людьми, які повинні настільки переоцінити всі свої цінності, своє життя. Своє здоров'я, свою роботу, свою душу, своє вічне життя. Що тепер ми повинні бути зовсім іншими людьми? Ми повинні преобразитися. І заключили союз. Було темно, і аж ось яскраве світло. В кожної людини це світло повинно бути в голові, в душі, в серці. Кожен повинен зрозуміти: стоп, а заради чого це все? Без цього не обійдеться, має бути ніч. Але після ночі має наступити світанок для тієї людини, яка, звісно, захоче, не для всіх. Це не відбувається автоматом абсолютно. Це не відбувається просто тому, що я знаходжуся в такому самому часі і в тих самих обставинах. Кожен переживає цю боротьбу в собі. Читаємо: Авраам хотів спати, йому було дуже важко. Апостолам було дуже важко, і на горі та вор було важко. Хоча, здавалося, б, саме прекрасне місце. Ісус сяє, все добре, все файно. Апостоли знову переживали величезну важкість на Оливній Горі. Переживається важкість, але після цієї важкості надається сенс. Людина не може без сенсу. Не може в другому читанні ці слова просто вони неймовірні. Адже багато хто, друге читання, про яких я часто говорив вам, я нині з плачем кажу: поводяться як вороги Христового Христа, їхній кінець загибель, їхній Бог черево, і сором їхня слава. Вони про земне думають, адже наше громадянство на небесах, звідки очікуємо Спасителя. І справді ми читаємо. Не знаю, що ви бачите, не знаю, як ви це слухаєте. Я як це слухаю, я бачу російських окупантів. Ну, простіть, певно, що ще дуже довго буду від цього відходити. Що, дай Боже, і вже після війни і після перемоги. У мене постійно, як я буду читати ці слова, буде це перед очима. Їхній кінець загибель, їхній Бог черево. Як ви бачите, як московські окупанти мужньо здобули курятник, ганяючись за курами. То ну насправді це мужній чин найсильнішої армії світу, їхній Бог черево і, і сором, їхня слава. Вони пишаються тим, чого нормальним людям психічно здоровим потрібно соромитися. Ну і читаємо, ми це бачимо. Вони про земне думають. В чому наша сила не тільки в тому, що ми мужньо боронимося, в тому, що ми не думаємо тільки про себе, ми думаємо теж і про свою душу. І думаємо теж і про майбутнє покоління про те, щоб цю війну не залишити дітям, внукам, правнукам. В цьому сила і це нас відрізняє. І тому, коли ми думаємо про преображення, це преображення повинно охопити передусім кожного з нас. Хотілося б думати про інших, що от вам потрібно помінятися, ви повинні змінитися. Ні, дорогі брати і сестри, це не по-християнськи. Кожен зараз, слухаючи Боже Слово, повинен думати про себе. Як я повинен преобразитися, як я повинен змінитися? І це преображення воно є чимось неймовірним. Тут в мене за спиною генський вівтар це найбільший витвір мистецтва за історію мистецтва. Його можна поставити поряд тільки з секстинською каплицею, з розписами Мікеланджело. Тільки це старша історія. Він був написаний, почав писатися рівно 600 років тому. Так от, дивимося тут в Ісуса, в Богородиці Діви Марії і в Йоанна Хрестителя за головою знаходяться ось ці промені. Що означають ці промені? Промені це і є це преображення, це сяйво небесне. Ми тут читаємо, що він сяяв так, що там жоден білильник не міг там вибілити і так далі. Це пережиття чогось найсвітлішого, найяскравішого, найбільшого. Кожна людина переживає в своєму житті. Темний момент і світлий момент. Щоб пережити темний момент, потрібно добре прожити, просмакувати свій світлий момент, щоб знати, до чого повернутися. Мені важко, але я це переживаю заради того, щоб апостоли, які пізніше мали перейти Голгофу, не дійшли до Голгофи, розбіглися, але тим не менш вони переживали досвід преображення. Вони могли подумати: стоп. Ми бачили Ісуса, який сяяв. Тому, коли ми дивимося на Ісуса, якого схопили і поволочили солдати, це той самий Ісус. Є момент такий, але є момент такий. Вони пережили щось, що їх зміцнило, і тому кожен повинен собі подумати, яке є моє преображення, яким є мій світлий момент, до якого я можу повернутися. Це було в минулому, це я переживаю зараз. Чи це я хочу, щоб це було в майбутньому? Не знаю, але потрібно, щоб я це все промислив, продумав. Ще наостанок це все відбувається в місцях самотності. Вони виходять нагору, виходять, щоб там помолитися. Ісус дуже багато часу проводив саме на молитві. Здавалося б, навіщо йому він і так син Божий. Але йому це було потрібно, для нього це була необхідність. З іншого боку, він молився теж і беручи з собою і апостолів, щоб ті бачили, що молитва також потрібна. Чи можна пережити критичні моменти свого життя, ту саму Голгофу, ту саму темну ніч, про яку сьогодні читаємо: страшну, найстрашнішу, де темрява і жах огортають без молитви? Ні, неможливо. Чому? Бо це понад людські сили, Бог дає силу пережити всі ці страхоття. Але дуже важливо, щоб наша молитва була не тільки тим, що Боже, я молюся, бо мені треба, але Боже, я молюся, бо мені треба ти. І саме Твоя присутність мене наповнює впевненістю, цим сяєвом, розумінням і усвідомленням Союзу, розумінням жертви. Це дуже глибокі речі і дуже особисті речі. Я дуже добре собі усвідомлюю, що я можу казати про когось, але це. Ну так, в принципі, сенсу забагато немає, того, що те, що кажу я, це мої пережиття, моє бачення. Але те, про що я сьогодні кажу, те, що ми сьогодні читали, це кожен по-своєму повинен прожити. Кожен це через себе має пропустити і усвідомити. Брати і сестри. Мушу вам сказати, що нам, як християнам, неймовірно повезло порівняно з іншими людьми. Ми маємо від чого відштовхнутися. Ми маємо на що опертися. Ми маємо ґрунт дуже сильний. Саме від душевної міцності, від душевної сили залежить е, перемога. Перемога чи то в житті, чи то в вічному житті, ну, чи то найпростіше можна подивитися у спорті. Якщо ви любите ну, чи любили дивитися фільми про спорт, то в основному завжди там перемагав не той спортсмен, який був. Найнатренованішим, найміцнішим, там завжди перемагав той, хто мав внутрішній стрижень настільки сильний, що його не змогли зламати ані там, удари супротивника, ані виснаження, ані втома. Він, який повертався десь там, можливо, подумки до свого дитинства, десь там дуже часто до свого батька, дуже часто десь там до свого тренера, чи ще до якогось іншого аргументу, заради чого він це все робить. Для нас, для віруючих людей, порівняно з іншими людьми, які не мають цього стрижня, які не мають на що опертися, нам дуже сильно повезло. Бо ми знаємо так, що ми переживаємо ніч віри, але знаємо, і це вже було не один раз, що попереду світанок. Це сяєво нас вже осяває і вже допомагає нам пережити цю темноту. Амінь.